Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Про погоду дізналися, а зараз час дізнатися про, можливо, своєрідний подарунок для рідних чи знайомих або ж коханих. Тому що ми з Михайлом переконані, що найкращим подарунком є насправді книга. Якщо ви не знаєте, яку книгу негайно потрібно змітати з книжкових магазинів, то просувайтеся ближче до екранів своїх телевізорів, тому що у студію «Файного ранку» завітав письменник Євген Хміль з презентацією нової книги під назвою «Сув'язь». Доброго ранку. Вітаємо. Перша книга, але книга, про яку, власне, я почув, через яку я дізнався про вас, «Амор Фаті», чи «Амор Фаті», принесла вам неабиякий успіх. Ну, давайте говорити відверто. Ну, сподіваюся. Так, відгуки читачів дуже чудові. Сюжетна лінія надзвичайно закручена. Зараз ми поговоримо про сув'язь, про що можна, звісно, таки говорити, що можна відкривати, що не можна. Ми, звичайно, наперед спойлерити не будемо, тому що маємо тримати таку певну інтригу перед тим читачем, який тільки-но придбає цю книгу. Але книга, зрештою, знов про непросту долю іммігранта, так, непросту долю українця за кордоном. І, власне, назва теж, мабуть, не випадкова. Тому що я от шукала в тлумачному словнику, що ж означає сув'язь. Це, зрештою, певне переплетення чогось. Так. Ви, коли обираєте тему для книги, ви просто намагаєтеся щось таке близьке для вас описати? Чи тема, зрештою, народжується сама по собі? Народжується сама по собі. Різні письменники по-різному працюють. У мене це виходить спонтанно. Я не планую ніякого плану, нічого. Я просто сідаю і пишу. У мене це виходить спонтанно. Це що стосується мене особисто. Якщо говорити про нову книжку, то чи були вже презентації її десь у Тернополі, можливо, і за кордоном? Тому що знаємо, що першу книгу ви презентували не тільки на Тернопільщині, а ще й за кордоном. Так, були маленькі локальні презентації, наразі в Тернополі не було, але я планую, думаю, весною зроблю презентацію у Тернополі. Зараз різдвяні свята, людям чуть-чуть не... Трішки не до презентації, так? Так, скажімо так. А були локальні презентації, це були у Великобританії в трьох місцях. Рейдінг, Лютон і Лондон маленька була. Але така вже буде принципова, скажімо так, презентація 9 лютого у Лондоні, в українському клубі. Власне, читаючи попереднє інтерв'ю та знаходячи в інтернеті якусь інформацію, де журналісти з вами спілкувалися, є такі тези про те, що ви розриваєтесь, власне, між Британією і Україною. Так, так, це правда. Такий графік, такий постійний ритм і темп життя, він якось перешкоджає написанню роману, чи він навпаки сприяє? От коли, ну, звісно, є час на перельоти, є час на якусь адаптацію. Це моменти, коли ви сідаєте, берете книгу, чи берете записник і починаєте писати? Ну, я вважаю, що це не заважає. Абсолютно. Так, тому що особисто я, наприклад, роман «Сув'язь», він написаний в поїзді, в автобусі, в літаку. Тобто, де в мене була вільна хвилинка, я відкриваю ноутбук і пишу. Це, я вважаю, що це не заважає. Подорожі, я вважаю, що це навпаки, він стимулює. Стимулює. Так. Часто подорож – це те, що не можна побачити в повсякденному житті. Та? Це спостереження за новими людьми, так, за новими реакціями в житті людей. Чи часто перетягаєте те, що ви бачите, на якісь образи у своїй книзі? Я вважаю, що це відбувається підсвідомо. Підсвідомо. Підсвідомо, так. Письменник всмоктує інформацію, а тоді викладає на папір. Це все відбувається підсвідомо. Зрештою, знаємо про головного героя цієї книги, звати його Стефан, він бізнесмен. Так. Чи є прототип, власне, з реального життя саме цього героя? Я не можу сказати, що ця історія насправді, скажімо так, реалістична, але частини цих книг, вони справді відбувалися в житті. Звідки з'явився Стефан, це було в українському клубі, я сидів там, пив каву і побачив 96 років чоловік Іван такий. Він, оце Дмитро, це прототип, цей Вику Іван. Він сам боїться воїн УПА, він до сих пір живий, живе в Англії. І біля нього проходив маленький хлопчик Мулат. Я собі просто задав питання, якщо б це був його син, і він його привіз в Україну. Wow. І хлопець закохався в українку. І все так з'явився сюжет в мене. І я
почав працювати над книгою. А скільки часу працювали саме над цією? Роман «Сув'язь» до 8 місяців я писав. Ну, текст я пишу скоріше, тоді працюєш над книгою. Хто перший? Хто перший має змогу оцінити написане? Хто є критиком, якому ви довіряєте оце відчуття? Ну, це редактор зазвичай. Редактор, так. Редактор, так, з яким ви працюєте. Так. Він незмінний, чи це хто це? Ну, на даному моменті я працюю з одним, а в майбутньому побачимо, залежить все. Скільки вже у вас є напрацьовано романів? Ми знаємо, що це також роман, так? Так. Так, як ну, і насправді цей. Я написав 4 романи. Видано з них? 2. 2. Ну, сподіваюся, в прийдешньому році ви запросите мене знову і знайти до себе. Звісно. Насправді, в нас у студії «Файного ранку» дуже часто бувають різноманітні письменники, так? Але кожному ми ставимо таке запитання про, власне, творчість. Ми говоримо про те, що для письменника це творчість, а письменники, які є у студії, кажуть, що все ж таки це, так, це творчість, але це більше як робота, насправді. Щодо письменства потрібно відноситися як до роботи і не сидіти, не чекати натхнення. Так переважна більшість говорить. Але кожен із них собі ставить таку певну мету кожного дня щось написати. Чи є у вас таке обов'язкове написання, наприклад, 3-4 сторінок щодня? Це обов'язково. Якщо ти хочеш написати дійсно твір, роман так, за таким обсягом, це умова обов'язкова. У вашому випадку, які це межі? Кількість? 5000 знаків. 5000 знаків. Так. Тобто це серед письменників є якась, у кожного своя технологія? Я думаю, у кожного своя. Кожного своя метода. Так, в мене особисто 5000 знаків. Угу. Якщо я буває, що в різний стан я буває, можу не написати, тоді на наступний день я стараюся наздогнати. Папір чи електронні носії? Я в електронному пишу, але роблю замітки. Замітки, так. Тоді переносити. Так. Мені цікаве питання про якесь таке відсоткове, невідсоткове співвідношення вигаданого і реального в книзі. Якщо ви як автор, ви, мабуть, досконало знаєте свій твір, свій роман, який написаний від початку до кінця. В загальному історія вигадана, але мені вже написало декілька людей, в Великобританії це така, скажімо, перша хвиля емігрантів діаспора, що після Другої світової війни мігрували. І вони мені написали відгуки, що така історія справді була. Uh-huh. Тобто вона, скажімо так, має право на життя, що сказати, що це дійсно така історія була. От. Але насправді я цю історію видумав. Вигадано. Бачимо знову ж таки, що на перших сторінках книги зазначено, що вона для читачів віком від 16 років. Що ж там є такого, що, власне, рекомендовано саме від такого віку? Все ж таки, це роман. І, скажімо так, там є декілька таких сцен відвертих, пікантних. І, можливо, редактори за цього застаріг, щоб 16 років написав, але... У моєму колі знайомих є також люди, які більшу частину свого часу проводять за кордоном. Зокрема, так. У мене є родич, який проживає в Сполучених Штатах Америки, в якого є також непереборне бажання писати. Він пише вірші. І зазвичай, якщо мова йде про діаспору, тобто про людей, які знаходяться за кордоном і якось між собою комунікують, вони об'єднуються в такі невеличкі громади, клуби літературні. Як у Британії? Як ви, чи є серед вашого кола знайомих, можливо, тих самих не переселенців, а людей, які також з України вихідці, які зараз в Англії, чи ви між собою маєте якісь зв'язки? Так, звичайно. В Лондоні працює читацький клуб, мене туди запрошували, люди зустрічаються, обговорюють різні книги, і також є люди, які працюють, пишуть в різних, скажімо так, на всіх різні успіхи, але... Наскільки велика це кількість? Кількість клуб читацький, так, наприклад. Скільки я думаю, там відвідує чоловік 40 відвідує. Угу. Для такого формату чимало, як на мене. Це взагалі для мене це дуже так приємно здивувало. Приємне враження. І вони зустрічаються, мовляють різні книги, обговорюють різні книги, різних письменників. Угу. Як для мене, як для письменника, мені було дуже корисно побувати серед них і почути їхні враження, як вони сприймають книжки, що вони хочуть почути від книжок і від чекають від авторів. Це для кожного автора. Дуже важливо. Так, от, власне, про враження, насправді. Письменник може отримувати різноманітні коментарі, як і позитивні, так і негативні. Як ви особисто сприймаєте критику?
Ну, я сприймаю критику в першу чергу від професіоналів, наприклад, від свого редактора. Угу. Це в першу чергу. Тоді я вже відштовхуюся від неї. Це конструктив. Конструктив, так. А кожен з нас має право на свою думку. Це оціночне судження, просто думка. 100%, так. Не факт, що книга сподобається, наприклад, вам чи вам. Абсолютно. І це нормально. Я як автор це сприйму нормально. Я також, як читач, деякі книги, скажімо так, не можу прочитати. Плавно ви самі підвели до того, що ви як читач, так. Ви як письменник однозначно маєте свої уподобання і смаки, так. Як іноземних авторів, так і українських. Так. Діліться, аби ми більше дізналися, з чого, можливо, ви черпаєте якісь моменти. Ой, їх дуже багато, я не хочу нікого образити, я дуже багато. Ну, я не знаю, я читаю багато, можливо, немало, але я... Декілька фаворитів, або з останнього прочитаного, що вас захопило. Можливо, це Суч Укрліт. Сочі Кириліти, ну, Василь Шкляр мені Василь подобається, Шкляр. Так, подобається, як вийшов. Це ми, здається... Тут нас недавно говорили, зрештою, про цього письменника, тому що на основі його книги вже зовсім скоро так вийде. І це не може не тішити. Пане Євгене, і наостанок. Зрештою, думаю, що кожен письменник, коли щось починає писати, він, зрештою, орієнтується на певну читацьку аудиторію, так? Яка ваша читацька аудиторія? Я вважаю, моя читацька аудиторія – це люди, які вже прожили частину життя, скажімо так, це 40+, угу. Я так вважаю. Але я отримую також відгуки від молодих людей. Зрештою, люди з певним життєвим досвідом, так, можна так окреслити. Так, скажімо так. Чудово. Одне коротеньке питання на сам кінець. Якщо ми не можемо говорити про сюжет книги, та розповідати якісь деталі, що ви як автор для зацікавлення глядача, для того, аби вони чим швидше пішли купити книжку, можете сказати так тезово декількома реченнями, чому потрібно читати Євгена Хміля і чому потрібно прочитати новий роман «Сув'язь»? Така, трішки навіть можна сказати, похвала. Але гарно. Знаєте, один такий відгук прийшов до мене, мені дуже сподобався. Мені людина написала, я з вашою книжкою відпочив. Угу. От. Хто хоче відпочити, друзі, позбутися негативу, просто поринути, помандрувати світом. Будь ласка, читайте «Морфаті», роман «Сув'язь», ви обов'язково з ним відпочинете. Пане Євгене, дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. З нетерпінням чекаємо наступного року з презентацією іншої вашої третьої книги у студії «Файного ранку». Ще як мінімум два можна видати романи. Ну, сподіваюся. Можна встигнути? Так, сподіваюся. Спасибі.